і Другої світової війни. Послухайте, що каже Кремль. Просто послухайте. Там звучать навіть терміни такі, як, які звучали тоді. І це трагедія. Коли нацистська партія йшла в Європу і хотіла знищити все, знищити всіх, хотіли підкорити народ і не залишити від нас, від вас нічого, і навіть імені і сліду. Вони називали це остаточним рішенням єврейського питання.